Мільярд за перші у цьому році 8 банківських днів заробила та перерахувала до держбюджету одеська мітниця. Про це розповів виконувач обов'язків начальника відомства Євгеній Кодіс. Також очільник митниці відзначив збільшення платежів до державної казни за минулий рік. Всього надійшло майже 39 мільярдів гривень. Я зазначу, частину отримано від розмитнення контейнерів. Основные задачи таможни – это администрирование таможенных и других платежей. С этой задачей мы на сегодняшний день справляемся. Что говорить о незаконном перемещении товаров и предметов через таможенную границу Украины? Очень много выявлено нарушений в международных почтовых отправлениях, когда дробится партия товаров и на мелкие посылки до 100 евро. Тем не менее, в совокупности это уже товарная партия. По таким случаям, соответственно, составляются протоколы о нарушениях таможенных правил.